Калюжа крові на підлозі та стінах. Якихось півгодини тому на ось цьому подвір'ї з автомата Калашникова розстріляли скупника Бурштину та його сина. Нападників було п'ятеро, двоє з них – бійці батальйону «Айдар». Вони були, скажімо так, військовослужбовцями за контрактом. І знову, дійсно, причетність даної зброї до зони проведення терористичної операції. Цей розстріл стався наприкінці січня в Сарненському районі. Скупник Бурштину загинув. Його сина медикам вдалося врятувати. Грабіжники озброєні та небезпечні втекли. Однак уже за кілька годин без жодного пострілу були затримані біля Рівного. Пій, стріляти буду! Не дивлюся, на стріляти буду! Ноги схрестив! Схрестив ноги! Зараз нас будуть надягнути спецзасіб. Люд затримали на гаражах в полі. Викрадений бурштин, автомат Калашникова та набої бандити намагалися сховати, проте копи все знайшли. Та це, як виявилося, лише квіточки. Ось вдома у нападників справжній бойовий арсенал. Від автоматів до снайперських гвинтівок та навіть гранатометів. Уся зброя викрадена в зоні АТО. Для чого вони привезли такий арсенал зброї? Звичайно, що з метою вчинення злочину. Якщо вони пішли на вчинення злочину з використанням вогнепальної зброї, і в подальшому в ході розслідування виявляється така кількість зброї в нього в гаражі, однозначно, що в нас поки що одна робоча версія – це зберігання зброї з метою вчинення подальших корисливих злочинів. Четверо з п'яти підозрюваних перебувають за ґратами в СІЗО. Ще один під домашнім арештом. Розслідування вже завершено, і невдовзі всі бандити постануть перед судом. Їм інкримінують убивство, поєднане з розбоєм. Особа, яка нажала на спусковий гачок, усвідомлює, що він вчиняє такий злочин, скажімо так. Якби це були інші обставини, можливо, можна говорити про іншу кваліфікацію. Тут однозначно доведена кваліфікація, частина друга, пункт 6 з корисних мотивів 115. А покарання за цей злочин максимальне. Якщо суд дослухається до аргументів прокурора, грабіжники-убивці можуть провести у в'язниці решту життя.